Маш, ну ти скоро. Бегу! Бегу я скоро! Маша, час уже, час. Що час. Все, сейчас, 5 минут. 5 минут я готова. Чекай. Маш, якщо ми будемо так довго збиратись, ми ні в яку опішню сьогодні не попадемо. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми вирушаємо в Опішню. І якщо ви хоч раз чули про українське гончарство, то чули про неї. Бо Опішня – це столиця української кераміки, місце, де глина перетворюється на мистецтво. Але їдемо ми не тільки за глиною, точніше, взагалі не за глиною. Наша мета – це етнопоселення Старий Хутір. Уявіть собі, мальовнича місцевість, вершина пагорба, будинки в національному стилі, страви з печі, ферма натуральних продуктів, власна крафтова броварня і навіть мистецький майданчик для фестивалів. Тут можна поселитися в будинок 60-х, сходити на рибалку чи в лазню, взяти участь у майстер-класах або просто забути про те, що десь існує міська суєта. І ми вирішили пожити тут одну добу, щоб зрозуміти, це просто туризм чи справжня подорож у часі. І якщо раніше я чекав Марію, то тепер ми трішечки помінялися ролями. Вона чекає на мене. Прогноз погоди нас не те що порадував. Обіцяли зливу на весь день. Але ж я поступив дуже розумно. Спочатку забронював будиночок, а вже потім глянув у смартфон. І звісно, дощ вирішив не відставати від нас ні на хвилину. Так почалась наша подорож в Опішню. І так ми на місці. Доїхали. І одразу перше ж випробування. Де припаркуватися? Така стояночка тут для людей, котрі забронювали тут домик. Там, судячи по людям, є кафешка. У них популярна, напевно. Бо людей тут на стоянці багатенько. Поки ми паркувалися, вже, напевно, машини 4-5, котрі не змогли заїхати. А всі тут повставали як. Старий Хутір одразу зустрічає атмосферою.
Все мальовниче, все затишне, але трохи нагадує квест. Знайди адміністратора, дізнайся, де твоя хатинка, і зрозумій, як тут взагалі все працює. Але це не важко. Тут дуже добре, що є всюди вказівки, куди їхати. Тобто, якщо ви заїжджаєте, ви одразу бачите, куди доїхати, ви тут не заблукаєте. І так само, от, наприклад, ця парковочка, там була така позначка, що саме для гостей Старого Хутору. Враховуйте те, що в вихідні дні тут повний аншлаг. Стати на парковку дуже проблематично. Поселення, якщо ви замовляєте будиночок, з 14 години. Дивись, який тут гарний краєвид відкривається. Ми чекаємо, поки наш будиночок прибирається до 14 години, тобто ще півгодинки маємо погуляти. Але тут є де погуляти. До речі, друзі, поки Дмитро знімає, вже одразу розкажу, що мені не сподобалося. Не сподобалося це те, що Дмитро забронював домик, але при цьому там дуже багато вони пропонують для проведення дозвілля свого тут. Тобто тут можна і кружки гончарства, так, там пройти. Тут можна, зараз я навіть вам прочитаю, що саме можна, але при цьому всьому контактна особа це була Світлана. На жаль, вона постійно не брала слухавку. Тобто в мене були деякі питання по дозвіллю, але вона, на жаль, не взяла слухавку. Сьогодні приїхали, телефонуємо, щоб поселитися, але вона, на жаль, знову не бере слухавку. Тому якось оцей момент не дуже приємний, якщо чесно. Стосовно дозвілля. Дозвілля – народна кулінарія. Ви можете отримати майстер-клас по качаній каші, 720 гривень на годину, група з 8 осіб. З 9 осіб – 960 гривень. Ви можете навчитися ліпити вареники, 420 гривень за людину, 4 вареника ви робите. Ви можете навчитися вергуни робити, 180 гривень за людину. Розпис пряників, 240 гривень за людину. Катана свічка, свічкова магія, 360 гривень за людину. Лялька-мотанка, 360 гривень за людину. Глиняна іграшка-свистунець, 360 гривень за людину. Гончарування, 550 гривень. Далі ви можете влаштувати тематичний пікнік з істориком або природознавицею. Під час цього затишного відпочинку «Просто небо» ви дізнаєтесь від історика цікаві факти про Опішню або легендарну Діканьку, оповиту міфами, козацькою славою і гоголівською містикою. Від природознавців про природу, рослини, птахів і таємниці краєвиду, які часто залишаються непоміченими. Написано дуже гарно, але зможете ви цим зайнятися чи не зможете, виключно залежить від того, чи ви зможете дозвонитися, дописатися до Світлани. Да, трошечки незручно. Потім вони ще пропонують оглядову екскурсію околицями хутора по місцям: Старий Хутор, Старовожа вежа, Лиса гора, Городище і Громова крамниця. Ну, старовинні вишиванки і вінки для вашої неймовірної фотосесії, ще є баня. Так ось, це все можна замовляти заздалегідь, але так, на жаль, я не взяла слухавку. Але подивимось, як ми самостійно зможемо свій досуг організувати тут. Принаймні тут дуже тихо поки що і красиво. Алло? Так. Так, а куди підходити? Я десь побачу по вказівникам, чи підійти в кафе і там зорієнтуєте? Ну, ми зараз тут на пейзаж дивимося. Ага, дякую, чекаємо. Угу. Добрий день. Ваша хатинка, ви тут униз їдете. А їхати машиною, так можна? Ми стоїмо там на парковці. У вас яка машина? Вона висока? Ну, типу такої. Скажімо так, питання не в тому навіть. Там далі ви нормально доїдете. Ви за цей гори спуститесь і підніметесь. Так, це повнопривідний кросовер. Питань Так. тоді немає. Угу. Та ви їдете О, класно. прямо по цій доріжці. Ага, Там буде одна, оця ж минаєте цю хатинку, он зелена криша. так, так. А за нею там буде наступна хатинка, але вона буде Там не вказівник буде, а так? Да? трішки далі. Там є вказівник і там є така, отаким заборчиком огорожено. Ага, Там парковка. Ви Ага. можете туди ставити машинку і до вас Супер. підійде дівчинка. супер. Вона вас посела і все вам Добре, дякую вам. Стосовно замовлення в кафе, ми можемо зараз замовити у вас і взяти з собою?
Чи підійти пізніше там і забрати? Пізніше підійти, Так. вимити, що замовити. Я А скільки воно готується замовлення? Ну, дивлячись, що, мабуть, ну, що за питання. Що якщо там мучне, то це трошки довше, і свелене. Ну, десь хвилин 30 на все про все, так? Мгм. Якщо не це, то ми заберемо швидше. Багатенько так людей. Що ми будемо замовляти, Маш? Ось ви обираєте, це дошка. Може, зручно. Що порекомендуєте? Що таке, щоб без сала, без сала? Ну, борщ з грушею – це пісний борщ. Ага. Бульйон вариться на грушках. Холодник – це таке як окрошка, але воно зроблено на барячку, і там м'ясних інгредієнтів немає зовсім. Що таке баба шар? Баба шарпанина – це рибка хек в борщику, залита сирним соусом, запікається в духовці. І шпундра? Червоний барячок і м'ясо свининки. Це 50 на 50, тушиться в квасі, додається сметанка, чесничок. Круде – це м'ясні кульки з курячого фаршу, всередині сир. Так, що з риби ви говорили, що? Баба шарпанина – це рибка, грек під сирним соусом. Виванці Годзя, да? Це шматочок Годзя. морковки, огірочка, солоний огірочка, скручується рулетиком, тушкується. Водю буду тоді. Угу. А верещака це ребра, типу, да? Це Смажені? свинині ребра, запечені в духовці у великому квасі. От і верещаку я буду. А у вас солодких немає вареників? Є із З сиром? горохом, ну, з І з сиром, ожином. І з ожиною, так, це солодкі. З ожиною, давай попробуй. Давай. Ми соберемо, я вам зателефоную. Добре, Дякую. розраховуватися можна терміналом, готівкою чи як? Чим ви захочете, ви можете розрахуватися там і завтра, і Мгм. просто якщо це не будиночок, а тоді. Добре, добре. Так, ідіть, поселяйтесь вас. Так, так, добре, дякую. Ви ж запам'ятала, що ми замовили. Я те запам'ятала, Годзю що ти якусь. замовила. Годзю і ребра. А ти бачиш, яка черга тут на замовлення? Нас пропустили без черги, тому що ми Ну, така черга, тому що люди приїжджають звідси. Я бачу з Києва в основному. І тому люди приїжджають в кафе. Слухай, Люди приїжджають поїсти смачних страв. Це ж, напевно, Київ, Дніпро, середина Полтава, да? І це от люди заїжджають на Коротше, каву. якщо ви з будиночка, ми приїхали, а будиночок готовий, замовили їжу, буде готово протягом хвилин 30. І якщо ви з будиночка, то ви в черзі не стоїте, ви крутий красавчик, вам без черги. І, до речі, ця жіночка дуже приємна. Мені сподобалась. Територія етнопоселення доволі велика, і кожен будиночок заховався ніби в своєму куточку. Наш внизу, тож спускаємося просто туди. І з кожним метром стає все зрозуміліше. Це не просто готель, а маленьке село. Коротше, якщо дивитися зверху від кафешки, в цій такій улоговані, якщо правильно я називаю, тут знаходяться всі ці хатинки, от прямо в рослинності, так сховані. Зверху їх майже не видно, тільки зелені дахи. І ось вони отут, там наша хатинка, там 1930 рік хатинка, там ще якась хатинка старенька. Коротше кажучи, Дуже багато місця для усамітнення. воно так все затишно виглядає, все так дійсно, як ніби невеличке село, дійсно етнопоселення, можна так сміливо його назвати. А зараз ми йдемо поселятися і покажемо вам, що там у нас є всередині. Добрий день. Так, 60-то, так. Це якщо ми захочемо якийсь мангал. Мгм. А в кафе, скажіть, будь ласка, м'ясо не продають так, щоб його пожарити? Це треба десь нам самим поїхати, да, в магазин? Угу. А вони у вас взагалі тут ще працюють? Не закриваються вони там Магазини? в 6 вечора? Да. Ну вони там десь сямою отак. Ага, закриваються, все понятно. Так, друзі, ми при вході знімаємо капці, бо тут чистенько. Далі тут ми одразу бачимо правила дому. Дивіться, мріяти, побачити, навіть якщо важко, виконувати обіцянки. Ти бачив, Киця? Ти повинен виконувати мої обіцянки. Багато сміятись, бути щасливим. А ось і наша хата 1960 року.
Тут навіть ще пахне побілкою, це глиною. Я не знаю, що це за запах, але я такий в дитинстві відчувала. Ви подивіться, як так. Давайте спочатку. Кровать, ліжко. Да, трошечки ми тут накидали вже своїх речей. Ти бачив Єміля на печі? Ілі як там щось таке називається? Ось це ліжко прям навіть на печі. Прикинь, як тут. А ну-ка, я зараз протестую, але тут дуже твердо. Тут навіть матрасику, походу, ніякого немає. Як лежиш, як на дошці. Але це прикольно. Слухай, мені подобається. А ще якщо почнуть топити, а грубо тут працює, до речі. Ну, взимку, ну, понятно, що не зараз. Ну, все ще для дітей, тут і дорослим прикольно. Ой, глянь, які бавовняні. Льон? Ну, от, льон. Слухай, а давай перевіримо чистоту. Зазвичай тут в таких місцях вони дуже погано прибирають ось це все. У них багато ось таких дрібних, але дуже красивих вазочок. Чисто. Але чисто. Диви, які вони автентичні. Вони дійсно того часу, вони вже поломані. Але це ж все ж таки історія, цікава. Ліжко, чекай, зараз перевіримо, чи чисто тут. Ось так, наче чисто, так. Да. Не наче, а воно чисте. Перила чисті. Так, далі подивимось. Слухай, мені так подобається тут. Мені так подобається тут постіль, вона така прикольна, вишиваночка вся. Ой, мені здається, воно зручне, воно не тверде. О, класне, воно не тверде і не м'яке. Тому мені здається комфортно, але пружини відчуваються. Ну, типу, не відчуваються, але вони тут є, він на пружинах таких. Ось. Але він не такий м'який, це не ортопедичний матрас. Так, дивись, давай. А давай подивимося в номері. Ми коли замовляли по інтернету, ось наша хата, зараз я знайду і подивлюся, що вони нам взагалі тут інфраструктура. 4 ліжка, раз ліжко, 2 ліжка, 3 ліжка. Душ з туалетом дійсно є, телевізор. А де в нас телевізор? А у нас немає телевізора. Чи вони пишуть, що він є? Ну, якось зовсім недобре. Холодильник є, я його бачила, і електрочайник є. А ось на телевізору ви і ах. Постіль наче чиста і пахне вона нічим не пахне, але вона чистенька. Да, це вже добре. Полотенця, ну, зазвичай, звісно, білий, але ми не в готелі, ми в хаті. Тому вони зелененькі. Але без дирочок, без нічого. Все наче ок. І теж, мені здається, що вони навіть пахнуть цим запахом, який тут з цією побілкою, або чисто. Там я вже була, і коврик я вже перевірила. А що, мені здається, що в 60-ті роки такого не було. Що це? Це вішак? Це рубашки, одежу, верхній одяг. А було так?
310 років. В цивілізованих країнах було. О, дивіться, тут ще є обслуговування печі. Тобто, дійсно, ось ця піч, вона працює. З 12 до 14 наш фахівець здійснює обхід будинків та розпалює піч. Будь ласка, перебувайте в будинку або залишайте ключі в вхідних дверях. До 15 фахівець підтримує комфортний температурний режим. Самостійно контролюйте останній обхід для перевірки. Ну, тобто, це добре, що тут є ця інформація, що тут є безпека, що вони це контролюють. Це дуже-дуже добре. Далі, тут є дуже автентичний Ти ж і скажи, що це? кухня. Ну, це ж зрозуміло, що це Ну, кухня. кому це зрозуміло? Я запрошувала всіх в кухню. Як Я не чув, щоб ти Гозда, я ж сказала. запрошував. Це ти не чув просто. Дивіться, які файні. Ми вже 2 чашечки звідси взяли, але у них майже увесь посуд ось такий. Варто Водичку. сказати, що всі будиночки розраховані на проживання 4 людей, але за кожну людину, за кожне додаткове ліжко по 500 гривень. Але якщо так глянути в цю кімнатку, то в принципі 2 людини на ліжку точно помістяться, 1 людина ще є на одному ліжку і точно ще хтось може на печі виспатись. Так що. Подивіться на цей посуд. Він такий гарненький. Він створений ручками чиїмось. Саме для нас він створювався. Це не те, що штампувались там десь, а ось він саме для нас створювався. І він тут усюди такий. Також я хочу зауважити, що тут є весь необхідний посуд. Тут ще вам нададуть чай, якщо ви хочете чай, цукор, будь ласка, палички. Тобто це теж входить в номер, в стоїмость номера. І ось така водичка. Тобто ці 2 для вас, а ця для чайника. Так, друзі, подивіться, скільки тут цікавих раритетних речей. Ну, трошечки є, але трошечки. І тут вже не трошечки, якщо подивитися. Ну, зрозуміло, що такі штуки ніхто не протирає. Да. Ключове, підлога чиста, Підлога чиста, так. постіль чиста, Чиста. біля постелі чисто. Чисто. Це головне. Посуд чистий, столик чистий, Що приємно. в ванні є. Зараз почекаю, як вони обіцяли нам холодильничок. Ну, теж чистенький, не воняє. Морозильничок теж є. Про нас подбали, але не повністю. Ось, будь ласка, чайничок, який вони і обіцяли. Він є, все з ним добре. Він без накипу. Тобто нормально. Накипу немає. Дивіться, який прикольний виключатель. Як раніше було. Ну і ні, це вона вже в 61-му році таке у людей не бувало, такого прям шика, бо ванна, туалет були на вулиці. А тут, бачите, будь ласочка, яка прикольна раковина. Холодна вода тут є. Ой, для вас подбали, бачите, для посуду дали вам ось, будь ласка, мочалочка, ось, будь ласка, тряпочка і навіть рідину для миття посуду. І є також це, скоріш за все, мило. Ну, дивіться, душ. Ой. Так, тут взагалі-то чисто. Ти так думаєш? Я так думаю, так. Да. Але при цьому це вже в нальоті усе. Тобто це можна, бачиш, його, в принципі, антиналіт взяти і він буде нормальний, але ж це треба зробити. Ніби норм. Так, да, нормально. Це дуже багато таких штучок, які надають атмосферу цій хатинці, цьому будиночку. Апетит після дороги доволі серйозний, а ми ще й ревізію будиночка провели, тож доволі добре зголодніли. І добре, що в етнопоселенні є кухня. І не проста, а з котляревськими шедеврами. З назвами там точно все вийшло дуже смачно. Доставку викликали? Ну добре, де вона?
Смачнющі. Вау, фіга собі. Оце і справді українська доставочка. Ти диви, як це файно виглядає. Ну, Ми знімемо накривай на стіл. наше враження. Накривай на стіл. Так, ось. Так ось, давай. Так, з чого ми почали? З чого ми почнемо? З вареників. Ні, Тому зачекай. Ладно. Значить, спочатку ми почнемо. Це шпундра, бурячок з свіниною. Це, що я казала? Як ребра називаються? Верещака. Це ребра з чимось. І це гедзьо. Годзю. Годзьо. Курочка з овочами. Ну, сметанка у нас до... Ну, виглядає найбільш апетитніше з цього всього тільки ребра, тому що, ну, ще, можливо, варенички, бо і то вони як пироги виглядають. Бо це місиво чогось червоного. В мене квас. Це, коротше. Тебе узвар? Давай, зі святом. Угу. Що, тобі не сподобався узвар? Узвар хотілося б насиченіший, він трохи пустуватий ніби. А мені квас сподобався. От якраз він без синтетичних оцих от не сильно солодкий, але сладощі є. Ну, такий вкусний. Ну, він, мабуть, домашнього виробництва. Угу. Відчувається запах дріжджів, але не вистачає трошки бульбашок. Трошечки більше хотілося б. Ну, реберця ніби смачні. Шпундра теж. Кисленькі. Я скільки разів була у Карпатах, там завжди була шпундра. Але я завжди обирала щось інше. Нарешті я її скуштувала. Виглядає, ніби їх хтось їв уже. М-м. Це дуже смачно. Угу. На мені серветочку. Тримай. Я думаю, що це туалетний папір тут. Стояв він на кухні. Так, оцю годзю. Зараз спробуємо. Ну, походу, як якийсь як лечо. Ну, тут болгарський перець. Ну, непогано. Хай теплесенький. Чуть-чуть. М. Вареник з ожиною. Ну, ожини тут небагато. Одне тісто. Угу. Дивись, не одне тісто, пошла Угу. ожина. Ну, чого ти наговорила на них? Набрехала. Ти дивись, скільки там тої ожини. Ого. Смачно. Вони зверху присипані трошечки цукром. І це смачно. Що кажучи. Цікаво, скільки ми за це заплатимо. А я можу тобі сказати. Коли підеш платити, розкажеш, добре? Ну, а А ну за те? давай, порахуємо, цікаво. Може, я доїдати не буду. Дивись, моя шпундра коштує 200 гривень. 200 гривень є. Да. Ребра твої 200 гривень. 200 гривень. Годзя 200 гривень. О, що це за такий цей? Може там грам? Ні. Справа гривні? Вага зліва, справа ціна. Так, 3 по 200, так, є. Да. Вареники. 200 Вареники? гривень. Ні, Дай вгадаю. Ні, 180. 180. І узвар і квас От вони якраз не прописані. не написані. Угу. Ну добре, будемо вважати теж 200 гривень. Угу. І того 980 гривень. Після обіду ми зависли просто біля хатинки. Хтось назвав би це нічого не робити. А ми кажемо, це найкращий відпочинок. Що я вам можу сказати? Цей гамак, він просто ідеальний. Бо ти настільки відпочиваєш і такий кайф отримуєш, що 4 тисячі вартують цього. Стара хата спочатку мені здавалося, що то задорого 4 тисячі гривень за стару хату. Але от в поєднанні цього дворіку, то напевно, норм. Дивіться, тут у нас є чудовий гамачок. Можна отримувати насолоду хоч цілий день. Тут є ще мангальчик. Ви можете пожарити м'ясо. На жаль, углі вам ніхто не дасть, але є дрова. І там ще сарайчик стоїть, і там багато дров. Тому дрова є. М'ясо не продається в магазині, треба його піти і купити. Але, будь ласка, якщо щось потрібно, жарити собі
До речі, шампур немає. І рішотки. Ну, напевно, вони дають, якщо треба. Я так думаю. Бо ми не збиралися м'ясо жарити, тому якщо ви любителі позасмагати, такі як я, наприклад, я обожнюю засмагу, тому ви лягаєте сюди і собі отримуєте задоволення. В залежності від того, куди, тут як звичайний тапчанчик. Тобто ви можете в рівень вирівняти, можете залишати. Також, якщо ви захочете просто відпочити, або до вас прийшли друзі, будь ласочка, лавочка, сіли, потріщали, якщо це бабульки, і, пожалуйста, можете поспілкуватися на лавочці. Також є веранда, де ви зможете снідати, вечеряти, обідати, все, що хочете робити. Дуже зручно, що тут стоїть смітничок. І що мені більше за всього подобається, що тут досить велика територія, що у тебе вистачає місця, ти можеш робити тут все, що хочеш, ти можеш приїхати сюди компанією, і в тебе буде і вистачати і місця, і тобі на головах ніхто не сидить. Бо спочатку, коли ми приїхали, ми ж одразу там під'їжджаєш і одразу потрапляєш в це кафе. Дуже багато людей, я побачила, що там стоїть номерочок там хати 1914, тобто це перша хата, там вона найдавніша, але при цьому всьому вона, виходить, найдавніша, але вона знаходиться в такому місці, де якраз біля кафе. І там дуже багато людей, всі товкуться. Я трошечки засмутилася навіть, думаю, стільки людей. Ну, хотілося дійсно поїхати кудись так відпочити в тишу, релакснути. А ось коли нам сказали, що нам сюди, отут я дійсно приїхала і релакснула. Бо тут тихо, хочеш собі засмагай, хочеш собі жарь шашлики, що хочеш, то й роби. Хочеш, будь ласочка, сільський сон по обіду. Люди сплять? Люди сплять взагалі-то в обід? В селі ні? Ну, ото зранку, вони зранку встають, а це ж вже майже день пройшов. Ось, і дивіться, друзі, яка величезна тут територія, і вона тільки для тебе, для вас. Тому що хочеш, якщо у вас купа дітей, будь ласка, нехай в футбол грають, в баскетбол грають, що хочуть грають. Місця вистачить усім. А хочете, до речі, як знаєте, там, не знаю, в книгах Шевченка, сідаєте таки під дерево з книжечкою і в цій тиші насолоджуєтесь і читаєте книжечку. Ну, щоб ви розуміли, я все ще йду ось по нашій території. Ой, ви тільки подивіться, хто там у нас? Це ферма Барашкова. Це Барашулькіна ферма. Ой, я їх злякала, не лякайтеся. Маленькі мої, ну чого ви? Киця, вони мене злякалися. В общем, напевно, їх можна підійти погладити, але вони дуже перепугані. А це що за ягодка? Друзі, хто знає, що це за ягодка? Пишіть в коментарях. Ой, вона ще трошечки колюча. Знаєте, ми думаємо, що так буває у кожного. Здається так, що пообідав і до вечора вже нічого не треба. А потім дивишся на годинник, кухня в кафе вже закрилася. І саме в цей момент по закону підлості з'являється апетит. Так сталося і у нас, тож ми вирішили їхати в місцевий супермаркет і розвідати, що тут і до чого. І от ми заходимо в цей супермаркет, і перша наша думка – стоп, а це точно село?
Асортимент такий, що й в Дніпрі деякі магазини могли би позаздрити. Полиці заставлені всім, що тільки можна придумати, від свіжих овочів і фруктів до імпортних делікатесів. Навіть пиво з кількома десятками видів. Це точно не те, що уявляєш, коли думаєш про магазин у селі. Вийшли з маркетопту, скупилися на 350 гривень, взяли на вечір творожочок, йогурт, бананчик та чіпси. Тому і каву. Тому все добре, магазин ок, скуплятися можна. Працює до 9 години вечора. Ну що ж, наш день добігає кінця. І вийшов він досить насиченим. Дорога, нові враження, знайомство з хатинкою, смачна їжа. А тепер час готуватися до сну і нарешті відпочити серед майже дикої природи. Тут був шнур. Сятно поселення, сільська хата. І як в сільській хаті, кожен сам собі готується до сну. Я сподіваюся, що взагалі-то вони людям застилають постіль, але просто що тепло було, а це останні ось там буквально сьогодні холодно стало, то напевно вони тому і не заправили. Але ж бачиш, ковдра, вона нова майже. Тобто вона є. Ну, сподівайся. Ну, вона є і вона майже нова. Сподівайся на це. Але да, трошечки не дуже прикольно це застилати постіль, це стояти. Я так не люблю це все. А я вже ходив в душ. І як тобі? Водичка закінчилась просто. Дуже смішно, прям ха-ха-ха, похатався. Ще я буду. Скільки там літрів бойлер? Літрів десь, я думаю, що 50. Ну, і скільки ти витратив? 40-50. Я десь витратив 2 відра. А чого так багато? Половину, виходить. Чого так багато? Як ти вважаєш, як я вся повинна помитися? А так, друзі, кожного разу виходить в такі місцинки, де ми приїжджаємо, де маленький бойлер. Я завжди Марію пропускаю вперед, а потім сижу, ще чекаю, поки вода нагріється. Цього разу ми вирішили, що буде по-чесному. Ми Я не схожу вирішили. перший. Ти проліз перший. Я схожу перший і все. Ти просто нагло проліз. Коротше, дивіться, друзі, що відбувається. Цілий день була класна погода, прям класна, сонечко. А ввечері лупанув дощик. Прямо дощ, прямо злива. Коротше, швиденько треба ховатися. А зараз поговоримо, як доїхати з Дніпра до цього прекрасного містечка. А найкраще їхати, як на мене, це через Красноград, колишній Красноград, а зараз це Берестине називається. І насправді, якщо для того, щоб обминути оце жахіття, яке біля Царичанки, Китай-город і так далі, в Дніпропетровській області, найкраще проїхати через Берестине. Єдиний такий непоганий шматочок дороги – це від Берестине до Карлівки, десь кілометрів 15, воно таке, трошки потрясе. А так в основному дорога класна, насправді. Ти записуєш? А ще тоді, якщо ти записуєш відео, то ще хотілося б Ти сказати. щось хочеш сказати? Да, я ж знімала його. А ти що, милась з мікрофоном? Ну, я зняла його, Люди, покупалася. катастрофа, воно Я ж з ним зайшла миється з туди. мікрофоном. Мені ж треба кудись була. А я згадала усі, можна сказати, приємності в лапках приватних будинків. Бо я почала готувати тобі їсти. Послухай. Я чую. Друзі, чуєте, як цей, як він, дах, як вітер там гуде. Тобто реально як в якійсь сільській хаті. Вітер завиває прямо на горищі. Оце мені дуже подобається. Дощ і вітер. До речі, як? Води вистачило? Да, вистачило. Води душ нормальний, присмак, не присмак, а запах води є. Але мені здається, що він є усюди. Це в Дніпрі його хлорирують. А так ось цей такий, знаєш, Мені пресний. здалося, що вода така, як в Миргороді, м'яка-м'яка. Ну. Недалечко від Миргорода, я так розумію, вона така м'яка.
Ми прокинулися в тиші. Варто сказати, що ранок тут зовсім інший. Свіже повітря, спокій, краса. Це все в місті просто не відчуваєш. На подвір'ї чути тільки спів пташок і легесенький шелест вітру. А найкраще в цей момент – ранкова кава, яка смакує так, ніби її заварили не в чашці, а прямо в атмосфері цього місця. А ще й коли вона в глиняній філіжанці. Це мало би бути все набагато апетитніше і смачніше, але хтось забув вдома дріб. Так, Маш? Тому ми подзвонимо в кафе і замовимо нормальний сніданок із нормальною кавою за 35 гривень. Алло, доброго дня, старий хотів. Доброго дня. Ми з будиночка 1960. А скажіть, будь ласка, можна замовити сніданок і в 11 к вам приїхати туди? Так, звісно, можна. А скажіть, будь ласка, у нас тут питання манники з творогом. Це що таке у вас? Манники з творогом – це таке, воно як пиріжок. Але замість тіста там іде манка, а всередині творожок. Воно обмочується в яєчко і обжарюється. І маннички. А, добре, давайте. Воно солодке, так? Воно ж солодке, правильно? Так. Ага, чудово. Давайте тоді омлет з ковбасками, яєчню, звичайно, без З ковбасками. Теж з ковбаскою. Я вибачаюсь, у нас ковбаски закінчили, ще їх не привезли. Вони після обіду будуть, так що я можу просто... Дивіться, омлет можна ще з сиром і... Да, Я давайте. теж тоді. Я теж тоді з сиром і помідором. Ти теж омлет? Тоді 2 омлета з сиром і з помідорами. Потім можна ще манники з творогом. Сирники вам чи налиснички з творогом? Манники. Чи манники. Просто зв'язок не дочула. Угу. Так, манники. 1 порція. Так, 1 порція. Угу. Ага, ну і До манників треба там цей варення, чи мед, чи що, чи... До манників в нас іде сметанка, Ага. але якщо хочете, можемо і меду. Ні, не треба, дякую. Тоді сметанка підходить. І капучино латте, там вже можна по місту замовити, або краще зараз замовити. Ага, добре. Можете приїхати, скажете, ми вам винесемо. Це добре, в 11 ми будемо. Дякую вам. Ага. Гарного дня. Все, побігли швиденько снідати. До речі, мало не забули сказати. Ввечері тут був справжній атракціон. Один веселий чоловічок на мотоблоці катав повний причеп дівчат. Судячи з усього, він тут найпопулярніший і точно найгучніший персонаж. Цілий вечір чувак катає на дирчику, якийсь на мотоблок з прицепом. Чувак катає гостей. Хвилин 30 назад ще їхали і кричали. Повний прицеп дівчат. Зараз, видно, пустий поїхав. Коротше, весело. Мабуть, немає нічого кращого, ніж снідати. Ось в такому місці, на такому краєвиді. Угу. А отут знизу одразу, бачиш, хатинка ще теж одна, напевно, якогось року. Цікавого. Добрий ранок. Ні, дякую. А якщо є, можна, дякую. Ну що, не змерзла. Слухай, вдома ми постійно відкриваємо вікна, тому що нам хочеться подихати свіжою пилюкою з Дніпра, з проспекту Поля. Да? А нам завжди жарко. Мені зараз комфортно, мені вдома комфортно. Мені зараз комфортно, а тобі холодно. Ну бачиш, я як махар Росомаха. Друзі, як так буває? Вдома жарко завжди, хоча мені комфортно. А як тільки я хочу свіже повітря, я люблю свіже повітря. Так клас, я люблю його, але мені треба одягнутися, і я буду насолоджуватися.
16 градусів. Це що, тепло? Боже, як холодно. 16 градусів. 15 градусів, уявіть собі, наскільки це холодно. А я в футболочці. Ми вже зібралися снідати, але кухня трохи затрималась із приготуванням. І знаєте що? Це виявилось навіть краще, ніж якби все подали одразу. Бо саме в цей час ми познайомилися з власницею етнопоселення. Вона розповіла стільки цікавезних історій і деталей про це місце, що ми на мить зовсім забули про їжу, слухали і ловили кожне слово. І вже вибачте, що вона до вас спиною, але ніхто не готувався, і це вийшло дуже і дуже спонтанно. А скажіть, в основному звідки до вас люди їдуть? Що вчора так багато людей було? Це зробили дорогу. Оту від Полтави, да? Ми бачили, да. Раніше, прям. то, в принципі, якби проживати, то більшість були це навіть Запоріжжя, Мгм. є пару таких Мгм. сімей постійні приїжджають. А Харків, Дніпро, Кременчук, Угу. Київ рідко. Зараз чомусь не знаю. Раніше більше було Києва, та напевно, що більше Західна Україна. І що, прямо зробили дорогу і всі поїхали? Омлет, Чи поїхали просто поїсти? А ми да? там омлет. Ще Ага. дожарюється 2 хвилиночки. Добре. Просто поїсти. От чомусь тоді ж як та яма була, дорога була. така Ну я погана. начитався, така дорога, так погано. Я вже думаю, ну капець, ну ладно, 40 кілометрів ще якось потерпимо. Але спілкувався з Світланою, по-моєму, Да, вона да. каже, що скажіть тим, де ви читали, що дорога вже зроблена. Вже зроблено. А очерету А коли ви цю всю ідею зробили, в почали? 10-му В році. 10-му році? Да, вже 15 років. Ну, дуже прикольно. Ну, ми ж теж, знаєте, починали з однієї хатинки. Це було. Це чи не єдина, мабуть, така штука, така місцина, да? Ну, Горбунов казав, по всій Україні їздив, то такі ми тільки одні. Та мені теж так здається. Типу на парковці. Угу. Ми з самками залазимо. Сам? А снігу багато у вас тут буває в цих краях? Бо ми ж в Дніпрі вже забули, коли той сніг бачили. В минулому році нас його не дуже багато було. Угу. Щось якось так було час. Я навіть згадала, що знаєш, в Дантес у нас якраз жили, і сніг випав. Я кажу, це вам прямо повезло. Хто жив? Просто Дантес. Володимир. Це співак? Серйозно? Да. Ого, а що, приїжджав просто відпочити, чи якийсь проєкт Ні, був? на 3 дні ми Так? відпочивали з Дашою, з малими. Прикольно. А Даша це яка? Це Кацуріна? Так О, це- Я просто не в курсі Я його цих всіх. інколи ввожу в курс справи у цих всіх. Це ж такий момент був, коли в нас... В цій хатинці? Да. Це ваше, да? До, прикольно, класно. Да, дуже. Того я так і розказую, бо я це Ви все... дуже жила. захоплююче розказуєте, прям як нібито екскурсовод або гід по Ні, ну ми, до речі, проговорювали. Тобто, да, коштує, ну, будиночок, умовно кажучи, 4 тисячі, це не дешево. Але при цьому така ідея, от саме української хати, підтримувати Це не дешево все. за звичайний готельний номер, але за ідею, за цю фішку Да, це... оце якраз... Тут, знаєте, навіть суть в тому, що їх і підтримувати дуже важко. Вони ж ці глиняні, постійно якісь такі... Так. Особливо, наприклад, 14, вона постійно, бачите, за калиною, вона постійно Ага. сипеться. Ага. Вона ж як так цей... Оцю ми перештукатурили вже, підскажу вам, цемент, ну таким якимсь цементним цим, тому що постійно дощ, якщо рушпари, стіни всі такі обдерті. І це такий якби і некрасивий вид, воно ж псує деревину, там же всередині вона дерев'яна рубана, і якщо постійно буде підмиватися, то Ми навпаки точно. проговорили, Да. що от там Чим подалі далі, тим класно, краще, да, Звичайно, там да. прям от вообще іділія така. Чи зимою хочеться сюди приїхати на печі? Да. десь на 60-й хаті, там Леся Нікітюк спала на печі. Серйозно? Слухайте, тут весь бомонд український вже Ну так. переночував. Ну це ще раз підкреслює, що ідея одна така. Але суть в тому, що я взагалі кажу, а давай спробуємо типу, її відреставрувати, і щоб сюди приїжджали люди відпочивати. І перша ж думка там в Сашних батьків вже цей свекор каже: ви що, взагалі нормально, хто сюди їхатиме? Оце сюди на цей Белебень, кінець пішні, хто сюди їхатиме? Де сюди на тиждень приїжджати. Скажіть, а осінню гарно? О, особливо тут такі прям краєвиди красивенні. Коли краще? А хто це? Це не вгадаєш. Вересень, жовтень. Дуже можете дивитися по погоді, бо виходить, знаєте, коли момент такий, що буває таке в вересні, ще як літо, жара, Мгм. а потім в жовтень може бути така, що взагалі холодно, Моментально, а потім да. тепло. Зараз я там фотку знайшла, мені клієнти колись скидали, така красива. Більше бронювали за півроку. Мгм. Тобто у нас взимку вже бронювалося літо. І ми якось взагалі не переживали, бо в нас дуже постійно були постійні гості. Постійні з Ізраїля. У нас місяць цілий серпень, у нас ізраїльтяни жили. А зараз
таке от жах. Там А раз, це два. під час війни, да, Да. вже? Ми Угу. взагалі не працювали поначалу, а потім люди дзвонять, кажуть, чого ви не працюєте? Ну, взагалі, чого ви не працюєте? Та, а як працювати, коли війна йде, ти там, хто приїжджає, відпочивати? А потім почали дзвонити, типу, ви що, не ви думаєте? Мгм. Треба людям. Так зараз навпаки, більше їхати нема куди. Ну, умовно кажучи, в рамках України ти починаєш своє дозвілля якось робити. От прям в ті часи тебе поринуло. Так класно. Мені так Іноді люди кажуть, а там не воняє нафталіном, як у бабусі. Ні, запаха Ми ніякого кожен день немає. прибираємо, постіль міняємо. Мгм. Тобто це все ж якби воно ніде не задержується. Кажу, це зовсім не той формат. Кажу, я. Дякую. Вам за дуже приємну Да. розмову. Дякую. Дякую. Вам процвітання в бізнесі. Угу. Що, друзі, маємо до вас серйозну розмову. Всі серйозні слова просто вивітрилися, перебуваючи в такому краєвиді, відпочиваючи на такій класній природі, а відволікаючись від міської суєти, живучи в сільській хатині, затишній сільській хатині, а знаходячись в гостях. І я би назвав це так. Це не кафе, це не що інше, це гості. Тому що з такими власниками це апріорі не може бути щось на потоці. Це гості. Ми знаходилися сьогодні в гостях в етнопоселенні. І кожному з вас однозначно рекомендуємо тут побувати. І не виключено, що ми тут ще приїдемо і не один раз. Погоджуюсь з тобою повністю. І мені здається, що так, обов'язково до відвідування це місцина. До речі, тут багато ще екскурсій, багато чого, багато як ви можете провести своє дозвілля, тому на один день це точно дуже мало на добу їхати сюди, от тільки як ми, щоб поспати. А так беріть трошечки більше днів, і тут вам буде чим зайнятися, і це буде дуже крутий. Це автентичний, незвичний, але дуже крутий відпочинок. Та про що можна говорити, якщо ми каву п'ємо з глиняного горшечка? І це лад. Так, а якщо вам сподобався відос, лайкос, комент, підписка і все буде Україна. Так, друзі, нам це дуже важливо. Підписуйтесь і ставте лайки. Пока-пока.